Еластичний бандаж застосовується для профілактики і лікування травм та інших захворювань променево-зап'ясткового суглоба. Повітря-пронікний матеріал бандажу робить його застосування комфортним. Помістіть великий палець в петлю бандажу та зафіксуйте застібку липучку під невеликим кутом, таким чином, щоб компресія бандажу розподілялася рівномірно на вузької та широкої частини зап'ястку. Бандаж підходить як для лівої, так і для правої руки та виконаний в двох кольорах чорному та тілесному.